Ушанування захисників на меморіалі пам'яті героїв Небесної Сотні курсанти Львівського ліцею героїв Крут підняли національний стяг. Музично супроводжував дійство духовий оркестр Львівської дитячої школи мистецтв номер 5 львівські фанфари. Нагадаю, церемоніал підняття державного прапора України над меморіалом вже стало традицією. Що у суботу до цього долучаються курсанти, поліцейські, рятувальники та інші держслужбовці як знак національної єдності, честі та гідності.